Без зупинки громадського транспорту залишилися жителі вулиці Максима Залізняка, колишня Громова. Уже два тижні тамтешні терплять незручності. Через відсутність павільйону людям ніде сховатися від негоди. Куди поділася зупинка, місцеві і гадки не мають, зате знають чиновники, говорить Наталя Кириленко. Утром вітер, дощ, не знаєш, куди спрятатися. Такі незручності місцеві терплять уже з півмісяця. Усе через зупинку, яка зникла у невідомому напрямку. Лично я видела в той день травлю, длинний під'їхав, погрузили і уїхав. Он сказав, ми її поставили, ми її знімемо. Ремонт та встановлення зупинок – справа комунального підприємства «Чилуаш». Багато звернень буде люди, прохання, щоб поставити з павільйоном, що люди можуть вийти з автобуса, скупитися, що потрібно, щоб не бігти до магазина, з магазина. Остановка комунального підприємства була перенесена на вулицю Благовісна, перекресток з Чорновола, зараз вона там розміщена. На зміну одній зупинці громадського транспорту прийде нова, заспокоюють чиновники, обіцяють, вона буде комфортніша. Встановить її приватник, на це в нього є рішення міськвиконкому. Вот она будет такого вида, то есть небольшой торговый павильон. Значит, за информацией предпринимателя здесь будет происходить торговля кондитерскими изделиями. Никакой речи о торговле пивом, алкогольными и подакцизными товарами речь не идет. Новий зупиночний комплекс з'явиться уже через місяць, переконують чиновники. Опісля приватник подбає і про благоустрій навколо нього. Наталя Кириленко, Сергій Косенко, Віка новини.